Скандальне батьківське розслідування після масового отруєння дітей в столичних дитсадках триває. Російське федеральне агентство з контролю за споживачами підтвердило 127 випадків дизентерії. Вони зафіксовані в закладах, що обслуговує компанія «Конкорд», яка й належить російському бізнесмену, соратнику Володимира Путіна Євгену Пригожину. Батьки 27 дітей подали до суду на московську владу і постачальника харчів через порушення санітарних норм у дитячих закладах. Чому ж представники досі не понесли жодної відповідальності за порушення офіційних держконтрактів, дізнаємось уже за мить. Это как бы это трэш. Вот. Или вот, видите, в Сочи, это просто жило, видите, вот здесь все в жилах. Моторошні кадри гнилих яблук, апельсинів з черв'яками та персоналу, що курить у приміщенні кухні дитсадка, облетіли соцмережі щодо того, як діти потруїлися. Однак уваги на них ніхто так і не звернув, допоки не сталося біди. На початку цього року 13 дітей одного із дошкільних закладів госпіталізували до медцентру з діагнозом дизентерія. 13 чоловік на той момент, коли ми були з нашого саду. Хтось з мам ходил вроде как даже с проверками. Ну, понятное дело, там все чисто, все у них стерильно, можно сказать. После случившегося было удивительно, если бы что-то было там не так. Та спокійного життя і годі було очікувати. Нічні дзвінки, домофон, бойкот у школах старшим дітям та нав'язлива меддопомога. Горе-батьки майже відразу потрапили під тиск компанії «Конкорд», що обслуговувала заклади, у яких і потравилися діти. Аби активісти відмовилися від позовних вимог, їм пропонували по 200-300 тисяч рублів. Когда нас обвиняли о том, что мы придумали эту историю, мы пришли к ситуации, когда Пригожин лично выдает деньги по 100 тысяч рублей, то есть это материальная помощь, он называет, родителям пострадавших детей. Шеф-кухар Путіна потравив дітей. Гасло, що ходить поміж постраждалих. Виявилося, що власник «Конкорду» – близький соратник російського гаранта Євген Пригожин. Бізнесмен ще 9 років тому отримав контракти на постачання продуктів до столичних шкіл вартістю у 2 мільярди доларів. Ба більше, чоловік побудував цілу імперію за договорами харчування та утримання вітчизняної армії, за що й отримав прізвисько «Шеф-кухар Путіна» та виконавець функцій Кремля. Він лично прийняв таке рішення оказати матеріальну допомогу всім сім'ям, чиї діти пострадали від кишечних інфекцій, будь то дизентерія, не дизентерія, будь то юго-восточний округ або восточний округ, без різниці. У відповіді на скаргу агентство споживчого нагляду заявило, що численні перевірки на заводі «Конкорд», а також інших фірмах, пов'язаних з Пригожиним, виявили порушення санітарних норм та деяких продовольчих тестів на його об'єктах та в школах. Однак представники компанії своєї провини й досі не вбачають. Коментарі, мабуть, будуть тут поки що ізлишні. Вот, на сегодняшний день, конечно, говорить о какой-то ответственности не приходится, потому что нет еще результатов расследования. Но еще раз повторюсь, ответственность будет определена в суде. Пригожин виноват, там, я не знаю, правительство. Да мы сами виноваты, по большому счету. Мы не контролируем. Мы можем там пенять на других, но пока мы не начнем с себя, мы не начнем интересоваться, что у нас дети едят. Не тогда, когда сейчас все хлопнуло. Та документи свідчать, що той самий «Конкорд» активно продовжує готувати їсти й іншим компаніям, що забезпечують харчуванням московські школи та дошкільні заклади і досі. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут».